В Мукачеві вже стало доброю традицією збиратися щомісяця на командну інтелектуально-розважальну гру «Battle of the Brains». Цього тижня пройшла ювілейна 20-та гра за участі 15 команд, до того ж не лише мукачевських. Це одна із таких площадок, де можна зібратися раз у місяць, поспілкуватися на інтелектуальні теми, зустріти із однодумцями в тому чи іншому творчому інтелектуальному напрямі, ну і, власне, отримати хоча б такий елементарний драйв від того, що твої мозги чуть-чуть прочистилися від просто марудної роботи. Правила гри дуже прості. На запитання або завдання, що дає ведучий, потрібно за одну хвилину знайти правильну відповідь. Ну, якщо не знаєш правильно, то дати смішну, кумедну, щоб всіх повеселити. Питання зазвичай з різних сфер – загальних знань, історичні факти, події та особистості. Задумка організаторів – завжди є завдання, пов'язані з Мукачевом. Є різні кумедні питання, а є тематичні питання саме для Мукачева, для мукачевців, бо лише мукачевці можуть знати відповідь на ці питання. Мукачівські ігри мають свою специфіку. Тут завжди між учасниками точиться запекла боротьба. У кожному місті є свої нюанси. Є міста, де дуже переживають і за кожен бал граються в математику, рахують, що хто коли за ким іде. А в Мукачеві дуже багато дискусій. Дуже багато дискусій. Це дуже добре. Ми стараємося відповідати, самі готуємося. Це не просто ти взяв, поставив флешку і включив ігру. Ти готуєшся до провокаційних моментів. До речі, 20-та гра пройшла дещо незвично. На зустріч завітав Михайло Кіш, за підтримки якого і відбулося дійство. Принагідно він розповів присутнім про програми, які можна реалізувати на Закарпатті, серед них запровадження санавіації, сучасного залізничного сполучення, а також проект мобільного автономного містечка, максимально актуального в час пандемії. Для розробки такого містечка достатньо 24 годин. Достатньо 24 годин. У нас є 64 ОТГ. Ідеальне місто для розгортання такого містечка, яке має, ви бачите, термічні намети, яке має систему енергопостачання, має польову кухню, так як ми називаємо. Михайло Кіш каже, в області потрібна продумана логістика, якісний залізничний транспортний зв'язок. Ми повинні запустити швидкісне міжміське та міжобласне сполучення з сучасними електричками. Якщо проаналізувати ситуацію, в якій опинився туризм, готельна сфера, ресторатори, то Закарпаття відрізане сполученням. Сьогодні на Мукачево та Ужгород їдуть всього-навсього два потяги. Ще одне важливе питання – санавіація. В області є понад 400 стадіонів, які підходять для гелікоптерів. Залишається їх освітлити і надати відповідні точки геолокації, щоб медики, поліція та ДСН НС їх відстежували. Наразі Закарпаття має вертоліт Мі-8, який абсолютно не оснащений для санавіації. Тим часом сучасні гвинтокрили, єврокоптери, які вже давно використовують у світі, мають відповідне устаткування. Щоб рятувати людей, час польоту складає хвилини, економія палива – в десятки разів. По оснащенню. Мало того, ця машина, якщо тут є люди, які займаються туризмом, мають добре розуміти, ця машина призначена для того, вона має систему обладнання, щоб знаходити людей. Без різниці, в якій полі року. 75% планета Земля поділиться оцим гелікоптером, Airbus, або називають гірокоптер, модель Т-35. Повертаючись до гри, хочеться наголосити, що щоразу до Battle of the Brains долучаються нові команди. В більшості випадків, прийшовши раз, вони стають постійними учасниками. Я вперше хочу спробувати свої сили, побачити, цікаво мені, ознайомитися. Вирішили долучитися до участі в цій інтелектуальній грі, спробувати свої сили. Не вперше вже беремо участь у такого роду іграх. Надіємося достойно показати і представити нашу команду. Ну і бажаємо всім перемоги. Однак перемогу того вечора відзначила команда Шалена Пасуля. Шалена Пасуля майже з самого початку бере участь. Особисто я вже граю десь 7-8 гру. А не тільки Brain, а ще грає в Коутото. Фішка в чому? Як далася перемога? Перемога завжди дається важко. Наступний шанс позмагатися за перемогу та смачні призи буде всередині наступного місяця, коли пройде черговий Battle of the Brains.